Традиції Нового року по-азійськи. Важливий атрибут цього свята у В'єтнамі – ароматичні палички, які місцеві жителі виготовляють власноруч. Їх починають робити за місяць до Нового року, який Україні традиційно святкують 5 лютого. Про рукотворні пахощі та їхнє виготовлення – Єлизавета Журавель. Поки світ зустрічав новий 2019 рік, у В'єтнамі тільки починали активно готуватися до головного свята року. Тет Гуєн Дан – в'єтнамський новий рік, який традиційно відзначають 5 лютого за місячним календарем. За місяць до свята за роботу беруться жителі невеличкого села. Вони виготовляють головний атрибут азіатського нового року – ароматні палички. У селищі, яке вже встигли наректи пахучим, живе родина, яка з покоління в покоління передає та вдосконалює традиційну технологію виготовлення аромопаличок. Моя родина протягом 4 поколінь займається виготовленням пахощів, і зараз я також допомагаю своїй сім'ї. Ароматичні палички мають безліч запахів. Кожну партію виготовляють з урахуванням смаків різних регіонів країни. Так, наприклад, на півночі В'єтнаму надають перевагу квітковим пахощам, тоді як на півдні до святкового столу прийнято запалювати палички з ароматом цитруса. Такі пахощі – незамінна річ для кожного жителя В'єтнаму. Я, наприклад, полюбляю запалювати палички із трав'яними ароматами або із деревом агара. І ніколи не використовую ті, що мають запах парфумів або якоїсь хімії. Для виготовлення паличок беруть тільки натуральні продукти. Відшліфований бамбук спочатку змащують ефірними оліями, потім вкривають пастою, яку виготовляють перетиранням певних продуктів зі спеціальними травами. Тоді уже готові палички збирають у букети і залишають сушитися просто на узбіччі дороги. Загалом за один такий букет можна виручити близько 145 доларів. Пахощі, які не розкупили до свят, віддають у храми. Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.